А що ж у підсумку з історією про Пар'є? Про нову політичну реальність для України в Європі – далі мій колега Олексій Пшемиський. Повернення російської делегації – головна тема цієї сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Розпочинаючи засідання ще у понеділок, голова Пар'є наголошує – в організації криза. Це може мати наслідки для захисту прав людини і стабільності у всій Європі. Ми чітко заявляли, що членство у Раді Європи накладає на всі країни фінансові зобов'язання. І закликали Росію направити свою делегацію та відновити сплату внесків. Того, як росіян позбавили права голосу через анексію Криму та початок війни на сході України, Москва відмовилася платити внески, заборгувавши понад 70 мільйонів. Саме це стало формальною причиною повернення делегації. Та головні лобісти зняття санкцій – Німеччина, Франція та Нідерланди – наголосили. Справа не в грошах. Пар'є – майданчик для діалогу всіх сторін. Ми не вели діалог усі разом останні 5 років, і кому від цього стало краще? Українцям? Скільки людей загинули за цей час? Відсутність Росії нічого нікому не дала. Так, я не певен, що їхнє повернення щось змінить, але ми можемо хоча б почати спілкування. Якщо ми викинемо Росію з Пар'є, чи допоможе це українцям, які страждають від конфлікту на сході України? Чи допоможе це жертвам війни? Чи допоможе це загибелому катастрофі рейсу MH17? Ні. Я вірю, що ми повинні вести діалог, і тому я голосую за цю резолюцію. Проти повернення росіян виступили Балтійські країни, Польща та Великобританія. Там нагадали, Москва не виконала жодної з резолюцій щодо України. Зняття санкцій без умов суперечить принципам Ради Європи. Сьогодні стоїть питання про майбутнє Ради Європи. 70 років ми стояли на сторожі демократії, але тепер Пар'є на сторожі грошей. У цій залі нам обіцяли, що російська делегація не повернеться, доки не зробить якісь серйозні кроки назустріч. Нагадаю, згідно резолюції, лише відчутний прогрес може призвести до послаблення санкцій. Колеги, скажіть, чи бачили ви прогрес? Може, я осліп чи хтось інший? Власне, саме голосування за зміни у статуті Пар'є, які б дозволили повернути росіян без умов, тривало у вівторок до пізньої ночі. І зрештою, після палких дискусій і кількох сотень правок, делегати проголосували. Голосування завершено, 118 за. Резолюцію прийнято. І вже наступного ранку російська делегація у повному складі повернулася до зали Асамблеї Ради Європи. Для діалогу потрібні дві сторони. Если продолжать попытки шельмования России и называть нас демонами, как это делали коллеги из Украины, мені кажеться, що це ні к чому не приведе. У відповідь деякі представники делегації Польщі, країн Балтії, Словаччини, Грузії та України демонстративно покинули сесію. Український президент висловив розчарування позицією Пар'є письмово, а через кілька днів уже на брифінгу заявив, рішення повернути Росію ухвалили давно. Водночас у Пар'є наголошують, повернення не означає послаблення тиску. Зняття санкцій в ПАРЄ не означає зняття санкцій ЄС. Ми лише хочемо, аби розпочався діалог. Ми хочемо, аби в Росії працювала моніторингова місія ПАРЄ. Ми повинні надати російській делегації право брати участь у сесіях і очікуємо від Росії у відповідь, що моніторингову місію ПАРЄ допустять Україну. У фінальному тексті резолюції асамблея закликала Росію звільнити українських моряків. Про це сьогодні говорили і на зустрічі голови Пар'є Ліліан Морі-Паскія та заступником голови української делегації Юлією Льовочкіною. Я просила допомоги в встановленні міра. В мирном процессе, в возврате наших заложников, в возврате политзаключенных. И все эти вопросы были услышаны. И я думаю, что президент ПАСЕ мадам Паске будет активным помощником Украины на международных площадках. Площадка может быть и должна быть использована Украиной для достижения наших целей, для защиты наших интересов. И я думаю, что следующий парламент и следующая парламентская делегация Украины будет заниматься не демаршами и какими-то выходками, а нормальної, плодотворної роботи на захист інтересів України. У Пар'є також відреагували на заяву голови української делегації, що Київ начебто може відмовитися від присутності спостерігачів від Ради Європи на виборах, наголосивши, це буде порушенням правил участі в асамблеї. Зі Страсбурга Олексій Пшемиський, Вадим Свиридонов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».